Ви знаєте цю людину? Це людина у вас у квартирі прописана. Ану, покажи мені паспорт. Ану, покажи. А я тобі свій покажу прописку. Ану, подивися. Ану, сюди свій, покажи свій. А чого? А раз ти не мальчик, раз ти не фіріс. Покажи, що ти в мене прописаний. Ні. Куди? Давай, покажи. Прописано два чоловіки. А, у нас списка. Я Володимир. А який адрес? Це моя мама. Ви виявили, що в квартирі прописано 5 чоловік, яких ви не знаєте. Дорошенко. Фамілія Дорошенко, 17. Ви ознакомитесь, що ще потім пожалуйста.